Привіт, який в тебе мікрофон? Бачив на старих відео схожий на Samsung C01U. Да, у мене такий, але на Windows 10 дуже тихо пише. Як лікувати? Браво, браво. Короче, виходимо в три танка на мост, стоїмо АФК і при этом не получаємо. Ну, это круто. Это круто. Это круто. Это круто. Класс.